Свято відчули і на прифронтових територіях. Про це подбали військові та артисти. Вони поєднали зусилля, щоб допомогти дітям, які там живуть. Весь тиждень їздили вздовж лінії зіткнення, роздавали подарунки та показували святкові вистави. Часто зовсім недалеко від окопів. Як це відбувалося, бачив Руслан Сміщук. Побиті шрапнелю та осколками стіни, заколочені вікна, шрами війни тут майже повсюду. Це прифронтова Красногорівка. Передові позиції всього за пару кілометрів звідси. У цьому старому та постраждалому від бойових дій будинку знаходиться місцева музична школа. Але сьогодні її учні у ролі глядачів. До дітей завітав козацький святий Миколай та його більш сучасні помічники із соціальної мережі TikTok. З такою виставою сюди приїхали запорізькі артисти. Круто, тому що у дітей тут немає ні кінотеатру, ні театру, нічого, ні цирку, нічого. Тому, коли приїжджають волонтери з якимись виставами, діти дуже раді завжди, з захопленням приходять і дивляться на це. У нас цього немає. Ну і, звісно ж, привезли різноманітні подарунки – книжки, солодощі та музичні інструменти. А це вже сусідня Мар'їнка. Тут взагалі фронт проходить по крайніх вулицях. Артисти та волонтери завітали до місцевої школи, а також до незвичайного дитячого закладу, який допомагає малечі з інвалідністю та постраждалим від бойових дій. Центр знаходиться десь 500 метрів від того, де в нас є позиції військові. В зв'язку з тим, що багато дітей знаходилося під обстрілами, ці діти також потребують психологічної допомоги. На виставу тут зібралися дітки з особливими потребами. Такі свята тут рідкість. Частіше вони чують звуки кулеметних черг та вибухів, аніж танцювальну музику та спів артистів. Більше всього мені сподобалось, що такі нарядні гості у нас були. Такі виступи відбулися в різних селищах та містечках прифронтової зони. 2000 дітей також отримали солодощі, книги та інші подарунки. Все в рамках волонтерського проєкту «Арт Перемир'я», яке діє вже другий рік, і на волонтерських засадах в ньому беруть участь різноманітні театри та арт-групи. Залюбки йдуть колективи, якщо в них є можливість саме в плані репертуару, в плані відсутні гастролі, то всі колективи залюбки з нами співпрацюють в цьому напрямку. Сам проект «Арт Перемир'я» був заснований командувачем об'єднаних сил Сергієм Наєвим. Головне завдання – допомогти у першу чергу недужим дітям із соціально незахищених родин та нужденних сімей, які мешкають в областях, наближених до фронту. Військовослужбовці, вони не тільки захищають суверенітет України, але й дбають про маленьких мешканців, які потерпають від тих негараздів, які пов'язані з військовими діями. До святкових привітань долучаються Руслан Сміщук, Дмитро Курченко та Руслан Ревюк. Подробиці – телеканал «Інтер».